Ми вимагаємо, наша група самооборони, все ж таки оприлюднити список тих компаній, щодо яких будуть застосовані санкції. Ми вимагаємо оприлюднити список прізвищ російських бізнесменів, щодо яких, можливо, будуть застосовані санкції. Ми вимагаємо, щоб все-таки президент підписав те рішення РНБО, і щоб воно не було для ДСК, для службового користування, а щоб все-таки оприлюднити.